Чемпіонат України з боксу треба вважати справжнім іспитом, бо у Кривий Ріг на всеукраїнський форум виявили бажання приїхати одразу п'ять заслужених майстрів спорту, 15 майстрів спорту міжнародного класу та навіть олімпійський чемпіон з боксу Василь Ломаченко. На карту була поставлена путівка до збірної, яка захищатиме честь країни на головних стартах сезону, а саме, чемпіонат світу з боксу, який у серпні пройде у столиці Італії. З метою потрапити до лав головної команди країни до Дніпропетровської області Вирушив і вихованець парклубу Моторсіч Іван Безверхій у ваговій категорії понад 91 кілограм, у якій виступає Запоріжець, сперечалися 15 боксерів. Підопічному Станіславу Карандія вдалося отримати дві перемоги: спочатку над представником Дніпропетровська Михайлом Лучкіним, потім над Севастопільським боксером Сергієм Смогліним. А ось за вихід у фінал Безверхій поступився Олексію Севко з Маріуполя, та задовільнився бронзою. За результатами змагань, іван у цьому році пропустить світовий форум з боксу, але візьме участь у міжнародному турнірі, який у травні стартує у Тунісі.